Світлана Йовенко. Зойкнула земля чаїним криком. Зойкнула земля чаїним криком: «Синку, вбережи і захисти!» Вийшла мати із іконним ликом: «Йди, синочку, хто ж, коли не ти?» Спалахнуло небо, впало крижним: «Сину, вбережи і захисти!» Вийшла жінка з немовлятком ніжним: «Йди, коханий, хто ж, коли не ти?» І уже ні сина, ані мужа, лиш розверсті зоряні поля, та плічо-пліч стали біль і мужність, дух і воля, небо і земля. Переможного миру вам!